Працівники обласної наукової медичної бібліотеки збирають архівний фонд, щоб передати його до обласної наукової бібліотеки. Що буде в цьому приміщенні, побудованому в 1911 році, бібліотекарі не знають. Виселення і ліквідацію установи пояснили їм так. Що в нас дуже багато працівників, потрібно оптимізацію зробити на бюджетній комісії. Наш губернатор, голова ради сказав, що на нас дуже багато коштів тратили. Штат бібліотеки складав 12 працівників. Частину з них працевлаштували шляхом переведення до обласної наукової бібліотеки. Інші звільнилися. Приєднання бібліотеки обласної медичної до нашої бібліотеки із 12 штатних одиниць 6 переходять до нас, крім того, троє працевлаштовані. Для того, щоб розмістити відділ спеціалізованої медичної літератури в обласній науковій бібліотеці, перемістили відділ періодики у читальний зал. Відтак читацька площа зменшилась, розповів директор Василь Врублевський. Якась частина літератури, дублетні видання, періодика піде у відділ періодичних видань, краєзнавча література піде у відділ краєзнавства, буде передана. Тут залишиться відділ спеціалізованої медичної літератури, тут, власне, тільки спеціалізована медична література. Крім того, дублетні видання, тобто видання, які існують там у кількох примірниках, це у кожній бібліотеці є, будуть передані відповідно до бібліотек, там, Інституту медсестринства, фармколеджу. Архівний фонд медичної бібліотеки налічує 100 тисяч книг і стільки ж періодичної літератури. Бібліотекарі кажуть, передача 72-річного літературного фонду затягнеться на місяці. Всієї немає літератури в інтернеті, як кажуть, а от що можна знайти все в інтернеті, не можна. Приходили і лікарі, які читають, які пишуть, які вони, звичайно, цікавились цим, і вони брали літературу і працювали. Відділ спеціалізованої медичної літератури розмістять на 200 квадратних метрах. Приміщення ліквідованої бібліотеки залишиться на балансі управління охорони здоров'я облдержадміністрації. Олена Кучмій, Сергій Базилюк, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.